В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах. Не знаю, ми в ефірі чи ні. Щось не виглядає, що ми в ефірі. Якщо ми в ефірі, то я хочу привітати всіх наших слухачів і глядачів. Сьогодні передачі специфічні. Тобто ми сьогодні будемо говорити про допомогу Збройним силам України. І, здається, тема не нова, але дуже актуальна, особливо сьогодні, в цей час, в сьогоднішній день, бо сьогодні якраз москалі знову відзначилися цієї ночі. Вони вдарили по Україні більше 150 ударів, це комплексний удар, і ракетами, і крилатами, і балістичними ракетами, і шахедами. Постраждали, потрапили в Дніпро-ГЕС, ну, тобто вони робили найбільшу шкоду. Тобто зупинити їх практично зараз неможливо, цілий світ щось на це дивиться і нічого не може второпити. Тим більше, що от чекаємо якихось рішень тут у нас, в Сполучених Штатах Америки, від нашого Конгресу, ні пари з вуст. І от так доводиться знову допомагати більше і більше волонтерської роботи, тому що хлопці просто на фронті вже благають, вже навіть не те, що там кричать, а благають, дайте нам дрони, дайте нам хоч щось, щоб ми могли продовжувати відбиватися від москалів, щоб ми просто не вмирали тут, от. Просто не вмирала, а могли щось робити. І про це наче мусить дбати держава, наче і дбає, але щось воно так виходить дуже поганенько. Знову, як на початку війни, волонтерство піднімається, і волонтерство закриває всі дірки. Ми говоримо про волонтерську організацію, в даному випадку сьогодні про нашу чикагівську організацію, яка звідси у нас локальна. Тобто, якщо ми говоримо, що вся політика робиться, починає робитися з локального, з місцевого рівня і розростається, так і волонтерська діяльність у нас в Чикаго є, і дуже класна компанія, я думаю, і організація волонтерська, доброчинна, яку, я знаю, всі поважають, бачили, донатять. І розмова про те, що Help Heroes of Ukraine, компанія, яку всі знають, і от сьогодні ми про неї будемо говорити. З нами в прямому ефірі Володимир Оленський, якого вітаю. Вітаю, Володя. Це якраз вітаю, представник вітаю, компанії. Друзі. Привіт, Влад. Вітаю, Чикаго. Вітаю, любі радіослухачі. Слава Україні! Слава. Що ж, дякую за такі гарні слова. І я, як музикант, надіюсь, не в минулому, тепер волонтер, представник фонду Help Heroes of Ukraine, мушу сказати, не знаю, чи це тішитися, чи це плакати. Чому? Тому що всі ми сьогодні слідкували за цією такою шаленою ночю, яку вкотре прожила Україна, тому що ми бачимо рекордну кількість ракет навіть і по всій Україні. Навіть, скажу відверто, я народився в Новому Роздолі, це Львівська область, і навіть там ми з мамою всю ніч були на зв'язку, бо реально страшно. І ти ніколи, як на мене, ти можеш постійно слідкувати за новинами, за телеграм-каналами, але цього усвідомлення такого небезпеки, коли воно тобі летить під твоїми вікнами, і коли ти чуєш на власні вуха, це має інше значення. Саме так, друзі, маємо дуже-дуже важкий час, вже більше двох років, як ми переживаємо, думаємо і робимо все лише одне. Здається, 2 роки українці по цілому світу показали великий волонтерський рух. Направду, напевно, що і світ не бачив за всю історію людства настільки такий великий волонтерський рух. Тим не менше, я думаю, що тут нема нічого дивного, тому що ми, українці, і це те, що нас болить, це наша історія, це наша країна, тому ми зобов'язані допомагати. Попри це все, мушу сказати, що на сьогодні практично кожен українець з всіх діаспор світу, в першу чергу з Америки, напевно, що кожен українець може сказати, що от я допомагаю, ми допомагаємо і так далі. І я, звичайно, я так само в тому числі, і в першу чергу ми це робимо там не для очищення своєї карми, ми це робимо, тому що це наш дім. І якщо на початку люди
була така, можна сказати, ейфорія. На сьогоднішній день я, на жаль, мушу це сказати, що ми спостерігаємо такий трошки спад активності. Тобто це відбувається і на кількості допомоги, це відбувається на кількості зборів. Відповідно, це гальмує так зменшує кількість поставок цього необхідного, що робимо ми в даному випадку Help Heroes of Ukraine. Але це є людська натура, напевне, що от я собі завжди думаю, чому ми не можемо робити. Якщо ми показуємо великий волонтерський рух, то я мушу сказати, що я знаю, що я, можливо, наткнуся на порцію такої критики, але я мушу сказати, що ми мусимо так само в собі виховувати це інтелігентство донацій, та? Тобто так зване шляхетство. Тобто ми розуміємо, що ми мусимо, допоки це все є ситуація, ми мусимо усвідомити лише одну річ, що ніхто нам так не допоможе, допоки ми самі собі не допоможемо. Ми бачимо, як весь світ допомагає Україні. Ми бачимо, як зараз Білий Дім вагається, чи допомагати, чи не допомагати. Все рівно ми знаємо, що весь світ є навколо України, всі вони мусять допомагати, тому що, як мінімум, більше половини цивілізованого світу нас роззброювали. Попри це все, чому мене це болить? Чому я закинув свою музику? Чому я займаюся цим, чим я займаюся? Тому що весь цей час, поки політики всього світу думають, як допомогти Україні, і так, щоб не зашкодити собі, будемо відвертими, так? В той час наші хлопці, українці і українки гинуть на фронті через нестачу зброї, через нестачу амуніції. І це є біда українства. Чому? Тому що в першу чергу гинуть мотивовані люди. Тобто мотивовані люди, які пішли добровольцями, які це є переважно, це є цвіт нації, це є IT-сфера, це є фізики, хіміки, це люди після інститутів, які знаходяться зараз на передовій. І я, повірте, я не говорю красиві слова, я говорю те, що за 2 роки мав можливість і спілкуємося з військовими. І справа в тому, що я вкотре хочу закликати всіх нас, українців, тому що це є країна, ми можемо поміняти паспорт, але ми ніколи не витримаємо своєї історії. Ми мусимо зараз, як ніколи зараз, ми мусимо допомагати, тому що, власне, з чим ми можемо допомогти? Це є дрони. Це є дрони, тому що це є війна 21-го століття. Якщо, наприклад, я знаю, я з Західної України, і я знаю, мені завжди було цікаво Друга світова війна, як бабця розказувала, як вони повстанцям носили молоко, чи носили цей. Тепер ми мусимо давати нашим повстанцям, так звано, тобто Збройним силам України, ті самі дрони, ті самі оптики, автомобілі, це все, що ми робимо. Єдине, що закликаю всіх українців, друзі, не зупиняємося. Не зупиняємося, тому що це є наші люди, це є українці. Володимир, ти от сказав таку річ, що, мовляв, зараз трохи з донатами складніше стало. Народ якось уповільнився в тому розумінні, що це часом називають там певною втомою. Пригадуєш, там, коли говорять про допомогу західних країн на всіх рівнях аналітики, політичних рівнях. Втома. Я не знаю, яка мусить бути в українців втома. Якщо б ми були вдома, ми мусили б бути там, напередку, окей, з автоматом і чекати на дронів від інших українців. Тільки в діаспорі десь за межами України мешкають. Якщо ми вже за межами України і не є на фронті, і ніхто з нас не ризикує нашим життям, то хоча б допомогти і взяти на себе частину відповідальності, допомоги тим хлопцям, які за нас там гинуть і боронять країну, аби не гинули. Тому треба ці мавіки, і це, те, що Володимир говорить, це від практичного спілкування 2 роки. Ця організація наша, чи Київська, вона виросла на наших очах. Славалася буквально, пригадую історію, як ці хлопці-трокери в власній компанії буквально за якийсь тиждень зібрали кілька мільйонів. Тепер з того часу ця компанія продовжує жити. Але треба ж розуміти, що ці організатори, ініціатори, вони не можуть бути постійними донорами, тому що, в принципі, треба розподілити трохи весь тягар цієї допомоги, фінансової допомоги на всіх нас. Тому що, в принципі, діаспора у нас велика. Зараз, особливо в Чикаго, зросла вже з новою цією хвилею, які переїхали. Тому
мені здається, особливо вже та нова хвиля тих людей, які відчули, що така війна, і знають, що така війна. Тому мені думається, що є ресурси на те, щоб включити більше людей в допомогу. Просто достукатися в якийсь спосіб. Я, власне, дуже цікаву тему ми зачіпаємо втома. Я так само проживаю зараз в Сполучених Штатах Америки і так само розумію, який є непростий економічна ситуація. На рахунок втоми, знаєте, по-перше, я особисто вважаю, люди добрі, всі, хто на що і хто буде чути, сприймайте, як хочете. Втому можуть сказати військові, які на передовій. Втому навіть можуть сказати люди з дітьми, які живуть в Україні, які стараються зберігати свої сім'ї, стараються ходити на роботу, вести своїх бізнесів і які виховують своїх вже травмованих дітей. Я розумію, що це є втома. Проте я попрошу, не говоріть це втома, тому що ми не маємо... Хочеш, краще нічого не говори, але я вам скажу таку ситуацію, що кожна... Це статистика. Кожна людина взаємно донатить, чи допомагає, чи складає на складі, чи дає певну суму грошей і так далі. Попри те, ми мусимо розуміти, що такого масштабу війна, яка триває зараз в Україні, світ не бачив вже дуже давно. І ми мусимо розуміти, що з такою кількістю мобілізованих людей кожен другий буде служити. І тоді оця втома дуже сильно пропадає, коли ми, наприклад, отримуємо дзвінки, що мені робити, мого сина, мій син пішов служити чи забрати, а там нічого немає. Ось тут втома дуже сильно зникає. І ти тоді думаєш, ми ніколи цього так не усвідомимо, допоки, не дай Боже, ракета не прилетить в наш будинок чи до сусіда. Ми цього ніколи так не усвідомимо, чи коли близького, чи не дай Боже, звичайно, чи родича, чи сусіда привезуть з фронту. І тоді ми розуміємо, що на втому немає місця. І я це казав, я це буду повторювати, друзі. Звичайно, що так само, як і наш фонд, який створився Ігор Терлецький на другий день після повномасштабного вторгнення передзвонив до всіх своїх партнерів, подеколи і конкурентів, хлопців з логістичного бізнесу і створився такий фонд. Ми знаємо, що зараз логістичний бізнес не в найкращій ситуації. Попри те все, оця колаборація дала змогу робити багато. Попри це все, ми мусимо не забувати, що такі благодійні організації, як в даному випадку наш, це не є якась політична діяльність, що це є виключно інструмент, який дає можливість цивільним людям допомагати бути, по-перше, конструктивнішими і цілеспрямованішими в допомозі. Тобто так званий нон-профіт. Америка нам дає можливість благодійним організаціям неприбутковим не платити податків, брати ці всі речі офіційно, розвозити їм офіційно і допомагати. Тобто люди добрі, тобто це є інструмент. І таким чином, вертаючись до питання втоми, розумієте, ми тільки беремося, на жаль, ми тільки це розуміємо, коли стається біда. І тому ми не можемо чекати, типу, ми не можемо собі дозволити казати, о, скільки ми вже допомогли, скільки ми вже відправили. Ви собі уявіть, що станом на вересень місяць фонд Help Heroes of Ukraine передали допомоги, це разом з гуманітарною, на 61 мільйон доларів. Думаєте, 61 мільйон доларів – це не є гроші одної людини, це є внески української громади, це є внески американців. І ми будемо продовжувати це робити, доколи це потрібно. Але ми мусимо розуміти, що це є частина кожного. І ми не можемо зволікати, вдаючись там на втому, чи, наприклад, зараз популярна є тема, говорити, ой, там в Україні все крадуть, корупція і так далі. Та, це є наша біда. Це є наша біда, яка з нами є ще від початку нашої незалежності. Але якщо ми будемо сидіти на дивані, дивитися всі відосики з України, як наші хлопці воюють, і казати, о, там все крадуть, той поганий. Так ми перемоги не здобудемо. Це перше. А друге, саме основне, друзі, я це казав і буду казати, людське життя. Мені особисто деколи навіть вже не цікаво настільки територіальна цілісність України, як людське життя. Це молоді хлопці, це молоді дівчата. Ви розумієте, що купляючи той ж самий дрон, чи ту ж саму оптику, чи FPV-дрони, що немаловажно, ми гарантуємо принаймні тому військовому, що він не піде особисто воювати, наближаючись до ворога, він може запустити техніку. І тоді, судячи з того, виходить що? Що людське життя на сьогоднішній момент коштує там 4 тисячі доларів тепловізійний дрон?
чи 500 доларів FPV-дрон? Просто вдумайтесь на секунду. Так, ми маємо дуже багато проблем, але я хочу, щоб слухачі мене правильно зрозуміли. Тобто я ні в якому разі не хочу нікого засуджувати, нікого казати. Нам потрібно об'єднуватися. Потрібно об'єднуватися не тільки на словах, а в першу чергу на ділі. І тому, який вихід? Ви можете відкривати збори в Фейсбуці, все офіційно, відкривати збори, вибирати благодійну організацію, яка вам симпатизує чи не симпатизує, робити все офіційно, тому що на сьогоднішній момент мова йде долар до долара. Ви вдумайтесь, долар до долара. Я на мітингу це казав, що ми знаємо, скільки беремо Іллінойс, Чикаго, так? Скільки проживає українців? Скільки українців приїхало? Ми знаємо точно, припустимо, нехай це 100 тисяч людей. Ми знаємо точно, що вони є, так? 100 тисяч людей. Тепер вдумайтеся, якщо кожного дня, кожного тижня, кожен з тих 100 тисяч офіційно, ми знаємо, що їх є набагато більше, буде кидати лише по одному долару, наприклад, на Help Heroes of Ukraine. Так, і я готовий, і наша організація готова взяти відповідальність за ваш один долар. Але ви вдумайтесь, ми будемо мати 100 тисяч доларів кожного тижня. Ось це є об'єднання. І це є результат. Володимир, я, власне, на цьому хотів зупинитися, бо що багато людей таке трактування. От, власне, ти сказав про один долар, ну, один долар, напевно, навіть вже трошки навіть не смішно робити донейшн на один долар. Але повертаючись, знову-таки, до цієї теми, тому що люди рахують гроші. І багато людей зашпортується саме на тому, що донейшн – це мусить бути тисячу дати. Ну, ні, ну, не обов'язково. Можеш дати сотку – окей. Якщо ти маєш 20 і дав – супер теж. Окей? Тому, в принципі, 20 доларів, ну це, ну, я скажу би так, ну, це люди в Україні дають, коли збирають там на ті самі дрони на підтримку ЗСУ, вони дають там якусь сотню гривень, розумієте? Це 50 гривень, це приблизно 20 доларів у нас. Ну, будемо говорити по ціні, по купівельній спроможності. Тому, в принципі, дати 20-ку, це абсолютно, ну, не те, що не боляче, а просто... Я скажу, що тут, просто тут не дати 20 доларів, це просто, я не знаю, як. Тобто, я про одне, от чому у нас нема QR-кода, от зараз, я не знаю, чомусь у нас, ми говоримо, і на екрані нема QR-кода. А мусив би бути QR-код, воно вже є, тому що найпростіше зробити донейшн, не бігати за Володимиром, і там, де цей Оленський, він там казав, я йому хочу 20 доларів дати, а взяли і скинули, і то все, і без будь-яких речей, там через ваш банк, ну, хто більшість українців самопомочі має, то все легко з аккаунта зробити. Олешка, постав цей QR-код так, що зменши його, щоб він постійно був на екрані, поки ми будемо говорити з Володимиром, тому що цей QR-код потрібний постійно бути в кадрі, так само, як і представник компанії організації Help Heroes of Ukraine. Тому що це якраз це, про що ми говоримо. Ми говоримо про кров людську, яка лється, тому що не мають оцих мавіків. Мавіки на сьогоднішній день це просто життя, рятують життя солдатів. Рятують життя солдатів. Трошки по цифрах хочу сказати, що ви розуміли. Так, от, наприклад, в плані донацій. Ніхто не говорить там про тисячу, хоча, наприклад, перший рік, там ми могли собі сказати по статистиці, якщо на сьогоднішній день ми точно відправили більше 4 тисячі дронів Мавіки, та? То в середньому ми відправляли за тиждень в середньому десь 10-15 дронів. На сьогоднішній момент ця цифра виглядає 2-3. І, з однієї сторони, дякую кожному за донації, це не є погано. Попри це все, ми всі знаємо, що ми, в першу чергу, допомагаємо Збройним силам України. Так? Тобто, з підписаним меморандумом від Генштабу і так далі. Проте все, ми мусимо розуміти, що дрони – це є розхідний матеріал. Це є розхідний матеріал, який… Тому що я просто хочу пояснити це, що коли я, наприклад, стикаюся там… Друзі, давайте скинемося на дрони. Та я вже давав. Друзі, ви розумієте, що дрони в більшості живуть 2-3 дня. Тобто, і кожна людина, яка хоч раз купляла дрони і передавала військовому, точно знає, що зі мною погодяться. Тим не менше, маємо по позитивний варіант. Та, наприклад, тобто, ми є в Америці, і, наприклад, кожна людина
так, як ми зараз це практикуємо, можемо, оскільки в нас є дуже тісна співпраця з компанією DJI, це відповідно кращі ціни, і відповідно ми можемо масштабніше це все брати. Кожна людина може собі в Фейсбуці відкрити збір, тому що це вже до того дійшло, що, наприклад, ой, а мені треба для мого друга дрон. Як це зробити? Ну, і тут пояснення, окей, для вашого друга треба, для того друга треба. А ви знаєте, тут до нас, наприклад, дзвонить командир з ГУР, і каже, друзі, нам треба дрони. Ну, вибачте, будь ласка, але ми не можемо розірватися. Таким чином, я стимулюю, не хочете, ви можете відкрити собі збір, і таким чином, знову ж таки, вертаючись до питання, долар, 10, 20, 20, і ви можете собі просто купити і фонд хлебіру забезпечить то, що військовий особисто в руки це отримає. Це так само є варіант, але ми стикаємося з такою проблемою, що кожен допомагає в першу чергу своєму. Це, не можу сказати, проблема, це є нормально, так? Світ у свого по своє. А як же, наприклад, військові, які не мають родичів в Америці чи в Європі? Як же військові, які не мають кого попросити і так далі? Ми маємо, наш фонд постійно стикався і стикається з такою ситуацією, коли, наприклад, хлопець, там, переважно це сіл, прийшла йому повістка, він чемно пішов служити і так далі. Мама там, що може, то зробила. Нема в них можливості купити ні амуніції, ні нормальної і так далі. І знову ж таки, будь ласка, не піднімаємо тему, чому немає. Я вважаю, це не наше, як мінімум, ми не маємо морального права, будучи в Америці, говорити, хай люди в Україні розбираються, чому крадуть, чому немає і так далі. Тим не менше, є ситуація, людина на фронті. Та? І я вважаю, що, ну, в першу чергу, я як волонтер, і як наша організація, ми не будемо йому казати, чувак, ну, сорі, немає і так далі. Ми мусимо робити все для того, щоб хлопець був діти, щоб хлопець мав то, що ми можемо йому дати. І, відповідно, хто буде цим хлопцям допомагати, хто не має родичів і так далі, хто виконує завдання. Давай, Володимир, повернемося все-таки до вашої організації. Так, і тому, Влад, секундочку, і тому ми мусимо в собі виховувати, що ми мусимо постійно донатити на організації, які займаються всім фронтом. І я не, як то кажуть, не даю медалі Help Heroes of Ukraine, але Help Heroes of Ukraine – одна з небагатьох таких організацій, хто займається хлопцями безпосередньо на всій ділянці фронту, яка є шалено велика. І тому я вас закликаю, донації мають бути стабільні. Нехай вони не великі, але не мусять бути постійні для того, щоб такі благодійні організації, як ми, могли допомагати всі лінії фронту, а не тільки то точково кому, братові, сватові і так далі. Їм теж це потрібно робити. До теми я хочу сказати, знову-таки повертаючись до того, як донатити, і багато людей просто, можливо, знову-таки зараз зупиняються, тому що знову-таки треба йти там давати гроші кудись. Я кажу, є QR-код. Окей, це перше. Друге. І найпростіше. Просто в вашому акаунті, в самопомочі, припустимо, чи в будь-якому банку ви маєте акаунт, поставити на автопеймент, тобто на автоматично відраховувати там ваше, припустимо, $20 чи $50, залежно від вас, автоматично на акаунт, який є у Help Heroes of Ukraine, і, припустимо, в самопомочі, я думаю, вони знають ваш акаунт. Я думаю, в будь-яких банках можна, в принципі, взяти номер аккаунта і поставити на автопеймент, щоб раз в тиждень, раз в місяць сотка, раз в тиждень двадцятка. Як завгодно. Ну, як вам буде безболісно, в принципі, як ви вважаєте, це на людську, вже будемо говорити, совість, на людське відчуття, хто скільки хоче знати. Але щоб не бігати, не мучитись тим питанням, мати сказати, отак, у мене є щомісячні відрахування, припустимо, на оцю благодійну організацію, яка забезпечує дрони, ми точно знаємо, що те, що ми робимо, ну, воно класно, і це 100% буде там. І от про це ми ще зараз поговоримо, власне, про логістику компанії Help Heroes of Ukraine. Тому що, якщо Володимир на початку говорив, там донати приходять, там кудись там щось зникає і так далі, то подібне. Не в цьому випадку. Не в випадку Help Heroes of Ukraine. В цьому випадку це все чітко, будемо говорити по-українськи, чітко не організовано. Тобто, як у Чикаго все організовано, збирається, так доставляється, чітко отримується там і розвозиться також своя логістика у компанії Help Heroes of Ukraine в Україні, в самій Україні. Розкажіть цей ланцюжок. А пізніше ми іще раз анонсую, після того, як Володимир розповість, як воно працює, ми пізніше подивимося результати,
І той ролик, який ми маємо підготовлений, власне кажучи, компанією Help Heroes of Ukraine, результати отримання цієї допомоги. Ви побачите просто самі за деякий час. Але спочатку Володимир. Власне, тут цікавий момент. Оскільки засновники фонду є логісти, люди, які все життя займаються доставкою і знають, як це зробити, через досвід волонтерства наш, в нас насправді виглядає все дуже просто. Фонд Help Heroes of Ukraine не співпрацює з жодною політичною силою і з жодними іншими організаціями, як такими. Тобто ми працюємо напряму. Є благодійна організація Help Heroes of Ukraine в Чикаго, Америка, її представництво в Україні і є військовий, який отримує. І цей ланцюжок ніколи не розривається. Тобто, через, знову ж таки, через гіркий чи не гіркий досвід, ми, знову ж таки, до повномасштабного вторгнення, ми до кінця не розуміли, що таке волонтерство, і ми не мали, ніхто з нас не мали такого досвіду, як потрібно, як не потрібно. Тим не менше, я вас хочу запевнити, і, в принципі, військові можуть це підтвердити, що такий шлях ми працюємо тільки напряму з військовими. Все. Питання іншого навіть не можу розглядати. Тобто навіть, якщо в нас дуже часто буває, що от люди, там, наприклад, нам задонають, ви знаєте, передайте Марійці в Тернополі, вона там відправить. На жаль, вибачте, будь ласка, через, знову ж таки, гіркий досвід, такого бути не може. Тобто люди донатять, ми безпосередньо зв'язуємося самі з військовим. Це питання так само давно вже вивчене і давно пропрацьоване і закрите, тому що, знову ж таки, таке розуміння, як підписаний меморандум з Генштабом, багато про що свідчить. І це нам дає можливість, перше, чітко розуміти ситуацію на фронті, чітко мати інформацію, що кому потрібно, першочергово. І, знову ж таки, оскільки логісти, час. Час, тому що час, це є, в даному випадку, це є наше все. Тобто, відповідно, наші дрони літаками доставляється чим пошвидше, так, бувають, це є, ми зараз бачимо неабиякі блокади на польському кордоні, що так само пхає палки в колеса волонтерському руху, тим не менше, налаштовано все так, що дуже короткий термін, деколи це відбувається, там, і два-три дня, типу, там, дрони вже є на фронті. Тобто тут саме головне є час. І ще раз нагадую, що коли ви донатите для Help Heroes на організацію Help Heroes of Ukraine, тобто ви мусите розуміти, що це буде ланцюжок тільки благодійний фонд і тільки військовий. Все. Ну, тобто можна сказати, що з досвіду вже, що ваша компанія працює досить швидко в розумінні. Донати, вони йдуть просто постійно, такий, як я скажу, це постійна робота, і це створює можливість закупівлі і всього планового, те, що ви отримуєте замовлення від підрозділів. Тобто ви напряму працюєте безпосередньо з хлопцями з України, що на фронті. Вони є замовниками, вони вас просять те і те, певні підрозділи. Ураховуючи це, ви робите списки, робите закупівлю. Причому закупівлю ви робите на там, поштучно, а оскільки ви маєте великі обсяги закупівель, тобто ви маєте певну знизку. Навіть не по тих цінах магазинних, а це по цінах верхаусу, ви маєте певну знизку. Тому вже є певні бенефіти, тому що на ці самі гроші, що збираються, ви можете купити більше. Абсолютно. І ще один момент. Я вам ще додам, з вашого дозволу, Влад, я додам ще таку справу, тому що, знову ж таки, кожен волонтер мене зрозуміє, що на сьогоднішній момент зібрати певну суму стає все важче і важче і важче. Відповідно, той $1 вже має зовсім іншу цінність, ніж він мав 2 роки тому. І, відповідно, питання тепер в тому, ми так само об'єднуємо волонтерів, які допомагають самі по собі. Чому? Тому що коли людина без такого фонду, без таких речагів, які маємо ми, може купити один дрон, то ми, доклавши 1/3, вже вийде 2 дрони. Так, ну то ж я кажу, що сенс, можливо, знову ж таки, я знаю точно, що може бути певна критика, але йде сенс в тому, що я вам нагадаю, тобто це не є бізнес, тобто це не є будування якоїсь репутації, це є виключно допомога тим хлопцям, які це чекають. Тому що, скажімо так,
що стосується документації і так далі. Якщо на початок повномасштабного вторгнення перших півроку там хлопці, а зробіть фотографію, хлопці, а ну крім того, що треба підписати документи, що ви це отримали, що ми показали не тільки на ділі людям, а тим не менше американській владі, що куди пішли гроші і так далі. Типу, так? Тобто, коли це було, хлопці казали, ну вибачай, ми зараз в наспі, ми цього не можемо зробити, чому цей? На сьогоднішній момент, що ви розуміли, одні з всі бригади, які приймають на себе вогонь, вони готові тобі зробити все, що-небудь тільки зупинятися. Чому? Тому що допомога, та звана, яка афішується по телебаченнях, допомога на міжнародному рівні від великих організацій, від великих держав, вона йде настільки повільно, що хлопці, починаючи від звичайного солдата, закінчуючи його командиром, вони готові тобі, я тобі зроблю фотографію, я тобі, ви бачите, скільки в нас є прапорів, скільки в нас є цих всіх подяк і так далі. Готові робити все лише для того, щоб ми не зупинялись. Тому що, як практика показала, ми всі волонтери Америки, всі благодійні організації, в тому плані ми є більше ефективніші, бо час, кількість і якість. Давай ще один момент скажу, чому вигідніше працювати, в принципі, якщо мається на увазі праця допомоги, якщо враховувати, що це праця, допомогти придбати певні якісь речі для ЗСУ на фронті. Чому краще все-таки з волонтерською організацією мати справу? По-перше, якщо буде купувати, припустимо, цей Mavic Pro самі, а він коштує там залежно від начиння, ну там всього там 10 тисяч, припустимо, беремо так на суму, то вам це дорого обходиться, окей? Ви ніколи не будете мати на нього знижку, бо ви платите там рітейлер, ну то продавцю магазину чи компанії певну ціну. Значить, вже втрачаєте гроші. Тому розумієш, що частина цих грошей могла би ще спрацювати на інший Mavic додатково, тобто тих грошей, що ви платите. Тому розумієте, коли ви даєте донат компанію, в даному випадку говоримо Health Heroes of Ukraine, то ви знаєте, що на цю суму грошей ви можете мати набагато, буде закуплено набагато більше, ніж ви собі могли дозволити купити самі сингл. Друге, це знову таки, я хочу зрозуміти, щоб зрозуміли всі, що краще робити донати через банк, через ваше конто в банку, ваш аккаунт. Тобто поставити це на автопеймент, щоб зняти головний біль. Знати, що ваш постійно там, ваші $50 там, чи $100 на місяць відраховуються на Help Heroes of Ukraine, і ви точно знаєте, що ви донатите, якщо вас запитають, у вас є звіти, що ви берете в цьому участь. Стосовно компанії Help Heroes of Ukraine, така сама ситуація. Якщо ви, ну, по-перше, треба довіряти всім компаніям, з якими ви берете, маєте справу. В даному випадку нам дуже класно, що це наша чикагівська компанія, і ми всіх людей цих знаємо, довіряємо, але будь-яка компанія, вона мусить проводити певні аудити, певні перевірки. І повірте, благочинна організація, яка є, має ще статус, там tax-exempt, вона перевіряється. Вона перевіряється так само РС і так далі, подібними організаціями, подібними будемо структурами, які дивляться і наглядають за такими, за всіма бізнесами, в принципі, і за такими так само. Тому, в принципі, не треба сильно перейматися тими питаннями. Це питання головний біль самої організації, ці всі аудити, всі перевірки, і вони їх проходять, і вони вже другий рік в цьому живуть. Це говорить про те, що все абсолютно правильно працює, тому зупинок нема. І останнє, це все ж таки оцей шорткат, я сказав би, тому що справді хлопці, які заснували цю компанію, вони з великим знанням перевозок, тому що в трокової компанії, правило, хлопці були власники і є власниками компанії. І тому вони знають, про що мова і як це робиться. Оця шорткат, те, що дали тут, і швиденько, знов-таки, маючи там в Україні свою компанію, довозять. Тобто результативність. Нас цікавить результативність. Тому що справді на сьогоднішній день, після тої здачі Авдіївки, після того всього, що не вистачає снарядів, всі криком кричать, дайте Мавіки, Мавіки нас рятують. Чому саме Мавіки? Ну, тому що інші дрони не витримують цього електронної
Затиску електронного утиску ці реби, ребів російських, а мавіки витримують. Мавіки про, не просто якісь там мавіки, бо я їх там, тих мавіків ціла велика низка від самих таких для дітей, і аж про. Тому треба дуже класні дрони, які, в принципі, москалям не піддаються до знищення. І тому вони дорогі. От тому вся проблема роботи, цілий ланцюжок. Знаєте, але хлопці отримують різну допомогу, очевидно, не тільки дрони від вас, від Help Heroes of Ukraine. Тому що я знаю, що всі намагаються, ну, що треба, що запитають, та й намагаються придбати. Навіть авто, які ще дорожче будуть коштувати. Ну, не просто авто, а часом ще якісь броньовані авто і кращі авто. Тобто питань дуже багато. Ми просто навіть до того ще не дійшли в нашій передачі. Ми просто зациклилися на тому, щоб всіх пробувати заангажувати, долучитися до цієї великої справи. Особливо в такий, знову такий тяжкий момент у цій війні, коли ну, намагаються допомагати Україні, намагаються як можуть. Але в даному випадку це найбільша допомога від Америки, вона забуксувала. Тому, ну що ж, якщо у нас тут законодавці буксують в Капітолії, то ми мусимо її трохи взяти відповідальність на свої плечі за наших же американських законодавців. Ну, я сказав би так, розділити принаймні цей тягар і намагатися закрити амбразуру з собою, ну, приблизно. Слухай, я, Володимир, я сказав би так, що ми зараз, пізніше ми повернемося в студію, а зараз я хотів би, щоб трохи люди подивилися матеріал, такий научний матеріал, ті фотки, які ви отримуєте, які зняті. Власне, все про допомогу Help Heroes of Ukraine. І ви побачите після того відеоматеріалу, ми повертаємося в студію до подальшої розмови. Кожного дня у нас ідуть бої. Не знаєш, куди біжати. Я хочу, щоб я вмирала. Прийшлося взяти зброю в руки і захищати населення України. Україна! Понад усе! Волонтери фонду Help Heroes of Ukraine на фронт купили 10 авто для евакуації поранених і транспортування бійців. Дрони та міношукачі, військовий зимовий одяг та медичні засоби. Усе це вирушило на передову. Як електропневматичні автомати, так і снайперські гвинтівки та кулемети. Help Heroes of Ukraine втілює в життя програму з оснащення українських навчальних полігонів. Така допомога може врятувати сотні життів. Переконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і бій гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть рятує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і різе димо, там, де зійшовся світ, довкола плино. Дякуємо фонду Help Heroes of Ukraine за те, що передали нам ці дрони. За надані нам дрони пули. За наданий дальномір. 10 тепловізорів. За надану амуніцію, ноутбуки, тактичні окуляри. Все дуже добре, все зручне. Набагато зручніше. Ви справді робите нас значно сильнішими, технологічнішими. Один з трьох хамів вже виконує завдання на Бахмутському напрямку. Для підрозділу це дуже важливо. Машина. Тому я надзвичайно задоволений співпрацею з фондом. We are the shield protecting, but you are the hand who's holding the shield. Слава Україні! Героям слава!
Окрім військових на сході, волонтери відвідали й Херсонщину та Запоріжжя. Доставляють продукти та продовольчі набори цивільним на деокуповані території. Велосипеди, самокати, ляльки – те, про що малеча мріяла навіть в окупації. Це 150 наплічників із канцтоварами, засобами гігієни, цукерками, іграшками. Загалом в Україну привезли 42 палети молочних сумішей. Від фонду до Кременчуцької міської дитячої лікарні надійшов цінний вантаж – спеціальне приладдя для різних відділень медичного закладу. Скільки горя, скільки всього зробили людям. Це наш будинок, туди я заходжу. Болюча тема. Ви нам допомагаєте, щоб ми вижили. Це дуже щемливо і досить таки по-людськи. Ми не здаємося. Welcome to Ukraine! Все рівно вся моя душа і моє серце з Україною. Ми вже більше тисячі рюкзаків таких відправили. Наш проєкт з Детройту. Thanks everyone who actually helped us, supported us. Continue to be strong. The world supports you. We support you. We're all praying for you. Anybody who can help should help and must help. I stand with Ukraine. Slava Ukrainia. Дякую. Я скажу так, що якщо хтось не мав уяви про діяльність такої наоченої уяви про діяльність волонтерської організації Help Heroes of Ukraine. Я думаю, цей невеличкий ролик, який я зараз подивилася, ну він, в принципі, підбадьорить дуже багатьох взяти участь саме в такому великому процесі допомоги, бо ми ще не говорили про гуманітарну таку допомогу, ми говоримо в даному випадку про військову допомогу найперше. Бо зараз на фронті, ви самі розумієте, трошки біда. Вона завжди на фронті біда, але тепер подвійна біда у зв'язку з тим, що немає певної зброї, і доводиться відступати нашим збройним силам, аби виживати, аби не втрачати життя наших солдат, щоб дочекатися того моменту, коли вони всі зможуть піднятися, щоб були здорові і вимести цих москалів з України. Тому, в принципі, от знову звертаємося до такого, я не знаю, достукатися до серця кожного глядача, слухача Незалежного радіо. І не тільки, я думаю, що якщо хтось один почує, то може намовити ще когось, там зібралися друзі, пішли в банк, сталися разом, поставили на автопеймент і все. І знаєте, що берете участь в такому величному процесі. Ну, принаймні ті кадри, які ми побачили, що люди дякують, як воно все доходить, і допомагає, працює, ну воно мусить надихати. Воно мусить надихати всіх нас тут, отак пожвавити наше розуміння всіх, що, в принципі, треба допомагати. І допомагати дуже просто. Нічого такого надзвичайно треба робити. Просто задонатити свого сейвінг, чекінг, whatever account you got, будь-який account, що ви маєте, який конт. Просто донатити, поставити щомісяця $20, щомісяця $50, хто багатший $100, то все, ну то вже на ваше особисте. Головне, як казав Володимир, поставте свого доляра на автопеймент, і то все. І у вас буде совість чиста і серце спокійне, більше того, ви будете знати, навіть гордитися тим, що берете участь в такому величному процесі допомоги Україні. І, власне, в цьому вся логіка нашої сьогоднішньої передачі. Знов-таки, розбурхати наших всіх втомлених вже від донатів, українців, довести, що ніхто не втомлений, окей? І механізми взяти участь в цьому дуже прості. Настільки прості, що до примітивного.
просто піти в банк і поставити на автопримінт. І то все. І не треба нічого. Більше того, просто брати в якихось акціях участь, які буде проводити, знову таки, Help Heroes Ukraine. Володимир почав з того, що він музикант. Ну і відверто кажучи, я скажу так, що багато концертів, яких от Володимир був, представляв компанію, як представник компанії, ну, волонтерської компанії Help Heroes of Ukraine, на концертах, сам граючи, там, виступаючи, чи просто розігруючи якісь лоти, чи репрезентуючи донейшн, знову таки, надихаючи людей, щоб зробити донейшн під час концертів. Це все буде продовжуватися. І от я просто знаю, ми так з Володимиром просто спілкуємося, які форми можуть бути достукатись до людей, щоб хтось, може, справді там трошки підзабув, хтось у якогось іншого, ну я розумію, щоденно інші проблеми, хтось хату купив, щось ще таке, але 20 доларів погода не зробить, повірте. Навіть якщо ви взяли на виплату щось нове, якийсь моргач, то 20 доларів вам погода не зробить і абсолютно не прискорить на виплату і абсолютно не відтягне того. Тому, в принципі, тут не питання про якісь баснословні суми, питання просто про те, щоб залучити всіх помалу-помалу, як бджоли. Їх багато, і вони роблять мед. От приблизно так. Тут саме ще головне те, що ми мусимо розуміти перше. Ми не допомагаємо не благодійній організації, ми допомагаємо самі собі. Тому що це, знову ж таки, це наша Україна, де ми народились, де ми виросли. Друге питання, як би це цинічно, ну, вибачайте, давайте, друзі, допомагати, поки ми маємо кому допомагати. Тому що ніхто не знає, гляньте, яка була вчора ніч, сьогодні. Це ніхто не знає, що буде завтра. І ще хочу сказати просто, я радий бути частиною з організацією фонду Help Heroes of Ukraine, ми раді бути частиною нашої славетної чикагської діаспори, бо ми мусимо продовжувати нашу справу. Чому? Бо, як мінімум, дуже багато зроблено з 2014 року. Тому що я більше 10 років, як приїжджав в Чикаго, типу, я реально маю за честь дружити з певними людьми, з певними організаціями, які ми мусимо допомагати. Тому що, друзі, ми допомагаємо собі. Ми допомагаємо на нашій землі. Хочу так само продовжувати, знаєте, от ми говоримо там про втому там і так далі, ну, типу, я так само не хочу навіювати якийсь такий сум розчарування, там донати впали, та, вони впали, але я запевняю всіх, ми будемо продовжувати, і я знаю, що економіка в Америці, це справа там періоду часу, вона все рівно стабілізується, і я знаю, що ми будемо допомагати, допоки треба. Попри те все, я хочу розказати про таке дуже цікаве явище волонтерства, яке зараз, безпосередньо в цей час, відбувається в нас тут, в Чикаго. Справа в тому, все почалось з того, що, ну, хочу сказати, ви бачили на цьому відео, за минулий рік ми передали Збройним силам України 23 хамві. Це були як і військові безпосередньо, які використовуються в бойових діях, так і медичні. От. І, ну, це круто, хамві, Америка, якби, ну, це супер. Тобто, тим не менше, ми передали так само, не пам'ятаю цифри, там, здається, в районі 180 пікапів, цивільних пікапів, Ford F-150 і так далі. Але вернемося до питання хамві. Коли ми передавали перші хамві, ми зіткнулися там в спорті критики, таких, так би мовити, знавців, о, це хамві, наше його там треба і так далі, це дорого. Так, це не дешеве задоволення, це дуже дорого. І все почалося з Азову, з полку Азов, які дуже сильно хотіли ці хамві, які потрібно, ну, де є дуже розумні командири, які розуміли, для чого треба, і ми сприяли всім цього, що не тільки для Азову, але по всіх бригадах ми ці 23 хамві всім роздали. І зовсім недавно, місяців два тому, почалось дуже сильно, тобто, з тими запити на хамві безпосередньо. Ми кажемо, ну, хлопці, ну, це дорого, як зібрати гроші, його переслати, це додаткові лайсенси, це спеціальна техніка. Насправді, це є дуже багато муроки. Типу, хто мені може там не вірити, чи ви можете просто поцікавитись, що потрібно для того зробити, щоб один хамер відправити в Україну. Ви, ну, там дуже довгий процес. Тим не менше, хлопці просять. Це не є разово, такі хлопці просять і так далі. І ми вийшли. В нас є добрий друг волонтер Дейв, і ми знайшли 10 хамві. Тепер питання в тому, що як назбирати гроші з теперішньої ситуації волонтерства. І до чого це все веду? Веду я до того, що я почав дзвонити
по наших добрих друзях, по християнських парафіях, по церквах наших в Чикаго. І таким чином ви, можливо, бачили по всьому Чикаго стоять хамві. Це хамві, на які ми збираємо гроші, які підуть Збройні Сили України. І в першу чергу я хочу подякувати кредитній спілці «Самопоміч», які виявили таку ініціативу, які збирають на це хамві. Потім до нас приєдналася парафія непорочного зачаття у Палатані. Хочу подякувати оцю Ярославу і оцю Михайлу за те, що кому, тому що я прийшов, кажу, окей, так, можливо, не можна сказати, цей хамві буде використовуватися в бойових діях, але ці хамві для чого потрібно? Тому що їх додатково, коли вони приходять в Україну, їх додатково бронюють. І, власне, евакуація хлопців з поля боя – це є одна з важливіших, ніхто б не міг подумати, одна з важливіших місій, які виконують ці машини. Поясню. Не тільки проблема не тільки в тому, щоб забирати тіла наших хлопців, які загинули, але ще більше є проблема забирати тіла ранених в гарячих точках. Чому? Тому що оскільки брак техніки, брак військової сили і, відповідно, подекуди, так між нами говорять, знову ж таки, я не є військовий експерт, але я просто розказую історії від військових, так? Завжди дуже часто, особливо після, коли ми бачили ситуацію з Авдіївкою, дуже часто українські військові не можуть піти забрати своїх побратимів, чи врятувати, чи просто, щоб з шаною і честю поховати, як заведено в християнських, українському народу. Тому що оці всі браки. І, власне, хамві, вони настільки, Америка придумала маневрені, потужні і сильні машини, що завдяки хамві вони можуть це все робити. І, власне, коли я почав говорити з отцем Михайлом з парафії непорочного зачаття Палатань, він мене в цьому плані підтримав. І на сьогоднішній момент я завжди буду їм дякувати за це, тому що на сьогоднішній момент ми мусимо також розуміти, ми маємо донатити не тільки, тому що ми так відчуваємо і ми так хочемо, і ми, і українці, ми хочемо допомогти. Ми так само мусимо розуміти, що ми даємо приклад. Ми даємо приклад своєму сусідові чи своєму братові. Ей, а ти дав на хамві? Я дав. Ніхто не обов'язково дати, скільки ти дав, але не що дати. І таким чином ми бачимо, що після парафії непорочного зачаття Палатань до нас приєдналась парафія Святого Андрія в Блюміндейлі. Після парафії Святого Андрія в Блюміндейлі до нас приєдналась парафія на Кемберлен непорочного Йосифа Обручника на чолі з Миколи Бурядників. І таким чином я просто, не дивлячись на це, що ми говорили, мало донацій, люди наді. Я навпаки хочу сказати зараз, що я дякую, я радий бути частиною чикагської діаспори. Чому? Тому що ми дійсно є сильні. Просто нам головне не розслаблятися і продовжити на нашу справу. Я більше, чим переконаний, що знову ж таки завершуючи, після того, як наші парафії почали збирати на хамві, з нас взяв приклад Клівленд. Після Клівленду з нас взяв приклад Детройт. І таким чином ми вже ланцюжкова реакція. Абсолютно, і абсолютно, друзі. Тому я кажу, ми мусимо це розуміти. Ми не маємо сприймати, ми так само волонтери між собою спілкуємося. Ми волонтери, ми не є жебраки. Ми не просимо вас для себе. Ми просто, якщо я, наприклад, музикант, я розумію, мене люди знають, і я розумію, що я можу робити ту чи іншу справу, то чому мені би це не робити? У мене трьохрічний син, який через 10 років буде вчити історію і скаже, тато, а що ти робив? І я так само сам до начу. Так само допомагаю. І коли мене син буде, коли мені, наприклад, там, звичайно, що є порція горілки, а ти такий мудрий, а чого ти мені не йдеш воювати? І я скажу, що не йду, тому що мене військові не беруть, тому що я тут більш ефективніший, ніж буду. Вибачте за таку, можливо, некоректність, але справді так. Розумієте? І ми мусимо це робити, тому що це тоді дасть результат. І я вам гарантую, що крім оцеї такої, що волонтери просять, дай, в нас ще мусить бути така особиста сатисфакція того, що ми є горді. Ми є горді того, що ми є українці. Тому що українство, воно останніх 2 роки, українство – це, так, це є модно. І це нарешті ми зрозуміли, що коли ми спілкуємося з політиками, посадовцями, видачними людьми, і ми вже нарешті ми говоримо «I'm from Ukraine». І вже Володимир, давай повернемося до того, що долучитися до того і відчути себе українцем, в тому розумієш, що підтримати Збройні Сили дуже просто. Знову таки, я звертаюся до всіх. Не вигадуйте ровера, все вже давним-давно
винайде. Ну, якщо ви хочете підтримати наших військових, особливо через волонтерську організацію Help Heroes of Ukraine, робиться просто. Йдете в свій банк. Більшість українців мають конто в Укриттівці «Самопоміч». Йдете і з свого конта робите донати, щомісячні відрахування автоматично. Говорите телерам, вони роблять цю функцію, і ви просто автоматично вираховуєте своїх заробітків, які приходять, припустимо, вам на ваше конто, там заробітна плата, чи залежно від того, який бізнес. Просто вираховуєте там частину, яку ви самі визначите для себе, яка вам буде більш зручна і зрозуміла. І ви будете мати спокій і такий спосіб берете участь в тому, про що говорив Володимир. Ви розумієте, що ви допомагаєте Збройним силам України реально, реально допомагаєте. Допомагаєте берете активну участь в тому процесі. Це найголовніше. Це у нас сьогодні така передача. Ну, я сказав би, очевидно, це вже не перша передача. Колись щось було подібне, я їх просто не вів, можливо. Але з волонтерськими організаціями постійно ми маємо контакт, і в наших передачах Незалежне радіо багато разів беруть участь різні організації з України, тутешні, американські, але нам, наша чикагівська організація Help Heroes of Ukraine, не мати з нею контакт на Незалежному радіо, це ну, тобто, не дуже добре. Тому ми з Володимиром домовилися, що ми такі зустрічі з волонтерами Help Heroes of Ukraine будемо проводити на регулярній основі. Тобто, ну, залежно від того, як потреба буде, але не менше разу на місяць ми будемо зустрічатися. Буде нагода, будемо зустрічатися, можливо, і там і щотижня. Але розраховуйте на те, що будемо тримати в курсі справ про всі ініціативи, які відбуваються в організації Help Heroes of Ukraine. Будемо говорити про певні досягнення, там, якщо щось відбулося постачання, по-живому будете мати інформацію з перших рук, з перших вуст від Володимира про те, що куди поставили. Тобто ми хочемо з вами спілкуватися, щоб це була дорога, як кажуть, not one way road, а дорога в два кінці, щоб ви могли ставити запитання, щоб ваші всі сумніви чи ваші якісь думки на ваші запитання могли відповісти безпосередньо в прямому ефірі. І більше того, звітувати про те, що робить компанія. Волонтерська організація, це волонтерська компанія, волонтерська організація, доброчинна організація Help Heroes of Ukraine. Тому, повірте, ми будемо це робити, і якщо хтось прогавив сьогоднішню передачу, це такий інтродакшн, ми намагалися вкласти дуже багато, можливо, це забагато для однієї передачі, але ми будемо повертатися час від часу, розповідати і нагадувати про те, про організацію, про діяльність організації, про те, чим дихає от зараз Help Heroes Ukraine в цей момент. І дякую, Влад, за гарний ефір. Я наостанок ще хотів би сказати таку справу, що свій до свого по своє, власне, ця фраза зараз як ніколи мусить в голові кожного українця звучати по зовсім вже мати конкретно такий же і зміст. Тобто, що я маю на увазі? Ви мусите розуміти, що відкриваючи рахунок в українському банку, ви допомагаєте Україні, тому що потім той банк донатить і переводить гроші в благодійні організації. Ви мусите розуміти, що підтримуючи, слухаючи українське радіо, ви допомагаєте Україні. Ми мусимо зрозуміти, що війна, це і 21 століття, і війна йде не тільки на території України. Війна ще йде в нас тут, в Сполучених Штатах Америки. Війна йде в Фейсбуці, війна йде в Інстаграмі, війна йде в Тіктоці. І навіть ставлячи лайк, який не коштує навіть долара, роблячи репост, чи подзвонити конгресмену, ми вже робимо велику роботу, тільки саме головне її робити постійно. Це має бути вже нас звичкою і правило, тому що для мене особисто є, крім якась мотивація така, що типу, ми можемо допомогти хлопцям на передовій і дівчатам.
Для мене ще є мотивація така, що час пройде, ми безумовно виграємо. І так само, як наші бабці нам розказували про війну, чи дідусі, так само ми колись будемо розказувати своїм внукам. І нехай це буде стимулом, і саме головне, щоб нам було що розказати. Тому що мій батько, який служив в Афганістані, він не дуже сильно хотів про це говорити, тому що йому не було що розказувати, бо він не знав, за що він воює і чого він там воює. Тим не менше, ми або в ЗСУ, або для ЗСУ, будьмо в ділі, тому що наші діти, наші внуки нас точно запитаються. Друзі, я всім дякую. Я одне на завершення скажу, що ми хочемо підтримувати наші Збройні Сили України, віримо в ЗСУ. І без них, ну нікуди, Україна без ЗСУ просто не може існувати. А ЗСУ – це наша надія. І тому віримо в наші Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава! І слава Україні! Героям слава! І ми зустрічаємося за деякий час знову з Володимиром і будемо говорити про Help Heroes of Ukraine в розвитку. Я сподіваюся, що, можливо, хтось почув і ця передача підштовхне для того, щоб зробити цей пеймент і взяти участь в цьому великому процесі підтримки українців і вояків тих, що зараз в окопах. На цьому ми прощаємося, але не назавжди. До зустрічі. Я сказав так, до зустрічі в наших наступних передачах. Дякую Володимиру за те, що він представив так дуже гарно цю компанію, організацію волонтерську Help Heroes of Ukraine. Отже, там був Володимир Оленський. До зустрічі. Все найкраще. Віримо. Перемогу. До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації. 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блумінгдейл. Телефонуйте 773-692-1010. 773-692-1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти. Ви знайшли будинок своєї мрії? А зараз найважливіше – втілити в життя вашу мрію і фінансово реалізувати її. В цьому вам допоможуть спеціалісти з команди «Лучешко». Як підготуватись до позики на житло? Покращити кредитну історію? Який тип кредитування є для вас можливим? Як працевлаштуватись, щоб кваліфікуватись на позику? Чи реально купити нерухомість, якщо ви приїхали в США по програмі U4U? Як придбати житло для інвестицій? А може ви давно мрієте придбати нерухомість у Флориді чи Вісконсині? Телефонуйте команді Лучечко 844-876-4663. Розмовляємо українською мовою. Solutions Financial Mortgage Company. Номер MLS ID 267469 and Illinois Residential Mortgage Licensing. Українське незалежне радіо.